На нашому до вас із викладом інформації приєднуюсь я, Оксана Гречко. Добрий вечір. Найкращих у своїй професії молодих фахівців визначили в Луганській області. І за підсумками 2018 року таких обрали 17-ро. Шукали найкращих серед військовослужбовців, рятувальників, спортсменів, вчених, громадських діячів і навіть бібліотекарів. Вони молоді, перспективні і кращі у своїй професії. В Луганській області нагородили переможців конкурсу «Молода людина року» 2018. Їх 17, а от заявок цього разу було, як ніколи, більше сотні. Основна умова – це за рік, який минув, ну, тобто в цьому році, за 18 рік, здобутки, те, що яскравого і вагомішого було ними зроблено на користь області. Вік теж враховували. Конкурсанта мало бути не більше 35 років. Номінаціями намагалися охопити найважливіші галузі. Шукали кращих серед медиків, рятувальників, волонтерів, вчених, правоохоронців і навіть бібліотекарів. Кращим молодим освітянином року став Олексій Воронкін. Йому 34, він кандидат педагогічних наук і, як виявилося, вже перемагав в обласному конкурсі, але як молодий науковець. Це було ще у Луганську. Олексій розповідає, коли почалася війна, довелося переїхати до Києва, але все рівно повернувся на рідну Луганщину. І ось тепер викладаю у Северодонецькому коледжі культури та мистецтва фізику, математику та інформатику. Від питання про головні здобутки молодий вчитель-науковець трохи ніяковіє, але зізнається, що за плечима дуже багато розробок, праць і педагогічних винаходів. Був експериментальний у мене такий курс фізика звуку, який я викладав у Луганській державній академії культури і мистецтв. У тому році, у минулому, проводив для міжнародної зеленої школи як волонтер курс фізика музики, і він трошки викликається з тим, що я тут викладаю. А викладає чоловік так, що із занять йти не хочеться, кажуть його студенти. Це цікаво, пізнавально і видовищно. Свого викладача студенти з перемогою вітають, але зовсім не здивовані. Він в течение всіх років проделує таку колосальну роботу, що не дати йому таке звання, це невозможно було б. Кожен урок приходимо, він показує там нові штучки, от треба то зробити, то там у вас є там машинки, наприклад, є там у вас якісь плати, радіоелектрони, там мікрофон. Фони, може, а зачем вам? Там от там є такий експеримент, я хочу то поставити. Фарби, флюоресцентне світло, розчини не задля розваги. Усі ці знання знадобляться майбутнім діячам сцени. Загалом у музиці дуже багато фізики, каже Олексій Сергійович, і показує на прикладі аналогового синтезатора, якому дав друге життя. Він не працював, я його відродив, і ми можемо просто також на ньому дивитися спектри. Чому це цікаво? Тому що він аналоговий. Там стоїть декілька генераторів синусоїдальних коливань, вони накладаються друг на друга, і ми один на одного, і ми отримуємо таке складне звучання, тембр. До кабінету інформатики Олексій Воронкін теж приклав свою руку. І стенди майстрував, і робочі місця облаштовував, навіть спецпрограму для музикантів писав. І все це точно не для звання людини року, а тому, що професіонал у своїй справі інакше не може. Інна Шевелєва, Сергій Іванов, наш телеканал. Такою була інформація станом на цю годину. З оновленим випуском зустрінемось вже о 19:30. Ну а далі ефір на нашому продовжує політичне ток-шоу «Події дня» з Тиграном Мартиросяном.